Чи ти чув колись про Ісуса? Чи ти знаєш, що все створив Бог? Я за тебе, мій друже, молюся, що пізнав ти, як добре з ним двох. Він стоїть на твоєму порозі, тихо стукає в шибку душі. І коли твоє серце в тривозі, ти до Бога скоріш поспіши. Ти для Бога такий особливий, неповторний, чудовий такий. Глянь у очі Ісусу сміливо, просто серце йому відкрий. І дорога твоя засяє, як веселка барвиста у небі. Бог як батько про тебе подбає, бо у нього є все для тебе. Хай у серці не буде зітхання, я за тебе, мій друже, молюсь. Не страшні всі незгоди й страждання, якщо поряд з тобою Ісус. Він підтримає й допоможе, проведе до ясної мети. Я прохаю тебе, о Боже, за дітей, яких ти любиш. Амінь.